У Чернівцях судді понад місяць вирішували подальшу долю міськради нового скликання. Позов проти ТВК ще в грудні подала одна з поліцил. Вимагали, щоб реєстрацію депутатів та скликання першої сесії визнали незаконними. Що вирішив суд, знає Іван Сірецький. Новообрані депутати Чернівецької міської ради зібрались на перше засідання ще 18 грудня. А вже за три дні обрана, але ще не зареєстрована депутатка від місцевої партії «Команда» Михайлішина Аліна Олевич подала позов до адмінсуду. На її думку, місцева ТВК порушила закон, коли скликала першу сесію ради. Законом встановлено 20 днів на подання. Ці 20 днів закінчиться, в тому випадку, коли 2/3 депутатів, які обрані, зареєстровані, то тоді можна бути скликана сесія. Виборча комісія вирішила 20 днів не чекати. Перше засідання міськради зібрали, щойно надійшли заяви від 2/3 депутатів. Водночас під час розгляду справи в суді з'ясувалось, що частину документів ТВК уклала з помилками та неточностями. Це були просто шалені дні. У нас ще був вивоз документації в архів паралельно. І одну з постанов я підписувала буквально отак от на коліні, коли вилітала з комісії. Дійшло до того, що постанова про реєстрацію депутатів мала дві версії. В одній вистачало обранців для скликання сесії, в іншій – ні. На обох примірниках однакові дата, номер та підпис голови комісії. Посадова особа, голова ТВК, зараз тут всім нам дала пояснення про те, що вона не ознайомилася з жодним змістом документа, який було підписано нею як посадовою особою. Через ці та інші процедурні погрішності результати волевиявлення чернівчан опинилися під загрозою скасування. Суддя пішов до нарадчої кімнати, а повернувшись, оголосив ухвалу. Відмовити у повному обсязі. Рішення аргументовано пояснив. Наведених фактів недостатньо для того, щоб визнати вибори такими, що не відбулися. Дійсно мали місце чисельні процедурні порушення з боку територіальної виборчої комісії. Однак, на думку суду, такі порушення є недостатніми для скасування оскаржуваних рішень. Виходимо з того, що завжди суть перевалює над змістом. Коли в особи на ногі бородавка, ми ногу не ампутуємо. Так само з міською радою. Така ухвала суду – перемога для жителів міста, впевнена адвокат депутатів міськради. Не можуть виборці і чернівчани бути заручником не, ну, щоб сказати, злочинних, протиправних дій членів ТВК. Нам вдалося сьогодні довести, як відбувалося засідання ТВК, як подавалися заяви. І вже на 28 січня чернівецькі депутати запланували провести повноцінну сесію міськради. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.